Більше про військову допомогу від наших міжнародних партнерів поговоримо з Василем Павловим, мілітарним істориком, керівником експертної групи внутрішніх комунікацій Міністерства оборони. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Пане Василю, от власне бачимо, що після нового року так активізувалися наші західні партнери. Німеччина, Франція і Велика Британія хочуть надати нам броню. Власне, і Сполучені Штати вчора затвердили дуже великий такий пакет допомоги військової. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Чому от саме зараз вони так активізувалися? Звичайно, це для нас добре, але ну з чим це пов'язано? Я думаю, це пов'язано з одного моменту з внутрішніми питаннями, тому що ми не можемо відкидати, що постачання нам озброєння є питанням внутрішньої політики і мають узгоджуватися з різними політичними силами, які становлять політику ми, що Німеччини, що Великої Британії, що Сполучених Штатів Америки. А також те, що я вважаю, що, скоріш за все, на вищому воєнно-політичному рівні прийнято рішення сприяти якомога швидшому завершенню цієї війни. А для завершення цієї війни неодноразово це вказували і лідер Франції, лідер Німеччини і Сполучені Штати Америки. Україна має отримати перемогу на полі бою. Тобто Російська Федерація має бути розбита в бою, щоб не повторювати ситуацію, наприклад, тієї самої Першої світової війни, коли Німеччина завершила війну, маючи війська на чужій території, окупаційних солдат на її території не було, і це стало потім ґрунтом для пізнішого реваншу. Чи означає це, що все-таки в цьому році ми отримаємо ту зброю, з якою ми в цьому році і завершимо цю війну? Я би не робив таких прогнозів, тому що ми не знаємо, яку зброю ми можемо отримати, ми не знаємо, якою зброєю ми завершимо війну. Тому будь-який прогноз тут, він, в принципі, буде хибний. Ситуація може скластися так, що ми можемо отримати перемогу або нанести поразку Росії, маючи ту зброю, яка в нас є зараз. А війна може затягнутися, і ми можемо не отримати перемогу, маючи, наприклад, там ті самі леопарди. Тобто сама по собі техніка, вона не означає якихось беззаперечних переваг. Так, ця перевага є, але абсолютно чітко необхідно мати ще й навчений особовий склад і необхідно мати штаби, які розуміють, як цю техніку використовувати в тій чи іншій конкретній ситуації. Якраз от напередодні в сюжеті було сказано, що Німеччина також буде навчати і українські екіпажі. І відповідно, я так думаю, що з екіпажами будуть навчатися ще також і підрозділи, які будуть обслуговувати цю техніку. Тому це величезний комплекс. І наші слухачі і глядачі мають розуміти, що передача самої техніки тягне за собою ще величезну логістичну проблему і проблему ремонту. І я думаю, що наші партнери якраз підходять до цього комплексно. Тому що ми можемо побачити, скільки німців передали нам, наприклад, допоміжної техніки, яка використовується на полі бою, якраз для евакуації, для обслуговування і для ремонту. Тому тут буде комплекс. Разом з мардерами будуть бойові машини, які їх забезпечують. Якщо буде прийнято рішення передати нам танки, будь-які танки, чи то Леопард, чи то там, можливо, Абрамс, чи то британський Челленджер, разом з ними будуть передаватися і евакуаційні, і ремонтні машини. До речі, стосовно підготовки до війни, от в одному з інтерв'ю ви цитували фразу «Генерали завжди готуються до війни, що вже минула». А от до якої війни була готова Україна рік тому і, власне, яка трансформація відбулася от за цей період? Ви розумієте, що будь-яка цитата завжди використовується під конкретну ситуацію. Якщо ми будемо говорити так, то дійсно Збройні Сили України, наше командування готувалося до тієї війни, досвід якої ми мали протягом 2014-2021 років. Але це був досвід, давайте так скажемо, молодих командирів, на відміну від командирів російських. Це командири, які одночасно з участю у бойових діях більшість з них пройшла навчання у західних військових навчальних закладах. Свідомість цих людей абсолютно інша.
І дійсно, якщо вони і готувалися до минулих війн, тому що вивчення воєнної історії, вивчення історії воєнного мистецтва є таким важливим елементом підготовки в військових навчальних закладах на Заході, тому що це приклади, які можна використовувати в тій чи іншій ситуації, але вони її трансформували, цю підготовку, через власний досвід. І ми можемо показати, що, точніше побачити, що Збройні Сили України в усіх кампаніях, в яких вони брали участь протягом цієї війни, за воєнною думкою, за підходом до справи, за використанням техніки, вони значно переважають свого супротивника. Єдине, в чому Росія переважає нас, це кількість бойової техніки, а також поки що кількість набоїв. Пане Василю, Путін заявив про різдвяне перемир'я, і, власне, почалося це різдвяне перемир'я з обстрілів, повітряної тривоги, ну, все як завжди. Навіщо тоді оці заяви і для чого вони? З одного боку, це щось на кшталт мобілізації власного електорату, для власного вжитку, я би так думав. Але якщо б ми не бачили тієї істерики, яка почалася в російському телеграмі, там інформаційному просторі, фактично там через декілька, можна сказати, навіть хвилин після того, як було оголошено про це. І ідею цього перемир'я не сприйняло, ну, українське суспільство зрозуміло, чому не сприйняло. Прийняло світове співтовариство, тому що вони вже приситилися просто обіцянками Путіна, які він просто не дотримується. А внутрішня аудиторія також абсолютно це не сприйняла, тому що з одного боку вони перекачані пропагандою, а з іншого боку, ну, давайте будемо відвертими, в них є велика кількість адекватних в їх розумінні людей, які розуміють, навіщо їм ця війна, як вони її мають вести, і вони абсолютно чітко розуміють, що цієї передишки не буде, і вона може бути тільки на шкоду Росії. Тому Путін на даний момент зосередив в своїх руках фактично всю повноту влади, але вона, можливо, і розповсюджується на там пункти прийняття рішення, але абсолютно не поширюється на лінію фронту. Там іде своє життя. Вчора була величезна кількість відеосюжетів, знятих на камеру, як з боку російських окупаційних військ, так і з боку Збройних сил України, що бойові дії не припинилися ні на хвилину, ні з того, ні з іншого боку. Тому будь-які ідеї Путіна про перемир'я – це озвучені ним самим, чи до цього ж, підтверджені з одного боку міністром оборони, а з іншого боку там освячені їх патріархом, свідчить тільки про це, що їм передишка конче необхідна. І якраз це про це казали багато західних експертів, про те, що Україна має діяти таким чином, щоб не давати російським військам жодної передишки, бо це піде їм на користь, вони зможуть накопичити там хоча б кількаденний запас боєприпасів, а проти нас це потім може зіграти дуже негативно. Пане Василю, от війна закінчиться, однак руйнування, вбивства та усі можливі наслідки мають бути компенсовані. Які шляхи притягнення до відповідальності знає історія? Тільки, будь ласка, коротко, тому що закінчується час. Історія, в принципі, це проведення міжнародного трибуналу, винесення вироків, можливо, мирна конференція, як, наприклад, за зразком Версальської чи Вашингтонської, і рішення на міжнародному рівні про виплату репарацій та контрибуцій. В принципі, жодного іншого варіанту немає. Я не думаю, що Росія погодиться покаятись і самостійно відшкодувати всі ті збитки без міжнародного тиску. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Василь Павлов, мілітарний історик, керівник експертної групи внутрішніх комунікацій Міністерства оборони.